партія колишнього прем'єра Бойка Борисова «Громадяни за європейський розвиток Болгарії» скорочено ГЕРБ лідирує на дострокових парламентських виборах, що пройшли напередодні. За цю політичну силу віддали голоси 34% виборців. На другому місці соціалісти 16%. 4-відсотковий прохідний бар'єр подолали ще 6 партій. Такі результати екзит-полів. Триває підрахунок голосів. Підсумки обіцяють оголосити сьогодні. Нагадаю, найбідніша країна ЄС – Болгарія – страждає від корупції та безробіття. Негативно вплинув на ситуацію конфлікт в Україні. Болгарія майже повністю залежить від російського газу. Нове керівництво країни повинно буде вирішити долю Південного потоку, яким Москва хоче постачати паливо до Європи, минаючи територію України. У «Газпромі» вже висловили надію, що будівництво газогону, призупинене Болгарією під тиском ЄС, відновлять найближчим часом.